пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старі й малі, в краю, де ще дріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих. Забрали останніх холодних дітей, заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує, і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку про померлих на землі, щоб ви пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це Рахуємо оті роки трагічні Голодомору, рахуємо трагічні роки війни і ще багатьох інших трагічних дат, які відбулися на нашій землі з нашим народом завдяки великій в лапках любові нашого сусіда до нас. І стільки тих дат є, і стільки отих свічок, лампад запалюємо і на наших майданах, і біля монументів, посвячених героям, які поклали своє життя за волю незалежність України, і на багатьох цвинтарях, могилах наших воїнів. Дивляємося в нашого ворога і скільки часу вбиває, скільки часу руйнує, скільки часу нищить і залишається нездатним зрозуміти свій гріх, нездатний зрозуміти свою злобу і ненависть і біль, який завдає всім тим довкола своєї держави, завдає нам. Подякуємо кожен за те, що маємо хліб на нашому столі, за те, що Бог хоч в тих тяжких обставинах, але все ж дає нам оту єдність, дає нам можливість виправитися, стати кращими, щоб не робити помилок, яких також і ми часом чинили.
Во блаженному спині вічний упокій подай, Господи, усопшим рабам Твоїм, всім, які загинули в часі голодомору, геноциду, і всім, які воїнам віддали своє життя за волю, незалежність України, і вчини їм вічною пам'ять. Вічною пам'ять.